А тим часом вінничан вчать оборонятися. Правоохоронці, вінницькі козаки організували військову підготовку. Розпочали з мікрорайону Вишенька. В одному з дворів просто неба. Громадяни під контролем фахівців розбирали автомати, а також освоювали надання першої медичної допомоги. Міліція разом з козаками готують вінничан до оборони. Просто небо. В одному з вишенських дворів розгорнули імпровізований військовий табір, де кожен охочий міг не лише потримати в руках, а й навчитися розбирати та складати майже справжній автомат. Вчили користуватися і пістолетом Макарова. Пістолет Макарова призначений для враження живої сили на відстані короткій до 57 метрів. Наталя Калмикова – єдина жінка серед чоловіків, яка прийшла на військову підготовку. Каже, такі знання нині не завадять. Я для себе відкрила, що я можу купити противогаз і можу його тримати вдома. Я для себе відкрила, що, оказується, є противогази для лошадей, але немає противогазів для дітей. Що для мене дуже странно, да? Чому ми спасаємо лошадей, але не спасаємо дітей. Вот. І попробувала, як одягати средства індивідуальної защити, як це неудобно і довго на самом деле. Вчили вінничан правильно надягати захисні костюми та надавати першу медичну допомогу при надзвичайних ситуаціях. Обов'язково повинні бути якісь військові дії. У нас дуже було випадків багато, коли невміння надати першу медичну допомогу під час дорожньо-транспортних пригод тяжких, під час якихось техногенних аварій, під час якихось нещасних випадків на будівництві. Практично людей не втрачали тільки за того, що люди дуже багато не вміють, не знають, як надати елементарні якісь речі людині під час такої ситуації. Поки що ази навчальної підготовки вінничанам так і викладатимуть в польових умовах, об'їжджаючи двір за двором. І здебільшого це буде теорія. В подальшому лекції читатимуть і в учбових міліцейських закладах. Там же крутитимуть фільми про фізичну підготовку та її користь. Звичайно, це має бути державна програма, звичайно, це ще треба робити зовсім іншим порядком, то це має бути система дій. Але принаймні перші заявлені, вони зроблені і далі будуть продовжуватися. До практики обіцяють перейти пізніше. Наразі підшукують майданчик, де б можна було б облаштувати стрільбище.